Від рівня моря до найвищої точки країни. Переможець другого сезону Ліги сміху у складі команди «Прозорий гонщик» український комік Марк Куцевалов вирушив у благодійний піший похід, щоб зібрати майже 3 мільйона гривень на 3 машини швидкої допомоги. Всього комедіанту потрібно пройти 850 кілометрів за 18 днів з міста Чорноморськ до Говерли. Я хочу піти пішки з метою, щоб зібрати на 3 швидких допомоги. Це машини, швидка допомога, 3 таких. От і все. В профілі Інстаграму ми зробили, у мене ще є команда, ми зробили лінк, посилання на банки, де можна заходити на цю ссылку та вибирати банк, який більш подобається, та донатити туди, кидати гроші. От і все. В перший день Марку вдалося зібрати майже 441 тисячу гривень. Про це він повідомив в Інстасторіс, де активно ділиться з підписниками моментами свого реаліті-походу. Тільки що вийшли із Овідіополя, та вздовж траси йдемо, і тормозить джип. Виходить здоровесенький мужик, я вже пропугався, думав, він там. І він говорить, хочу задонатити. І кидає у чат 2000. Прочитав у новинах. Щоб підписникам було цікавіше спостерігати за благодійними пригодами, «Прозорий гонщик» анонсував, що до походу приєднуватимуться його друзі та товариші. Через кілька днів я хочу зв'язуватися, робити прямі зв'язки з якимись відомими людьми, там друзями, щоб коли я йшов пішки, вони якось мене підтримували розговорами, та я брав у них якісь рекомендації, як захиститися від комарів, там як з якісь там самооборони, якщо там нападе хтось, собаки. Ну тобто різне буває, тобто може в мене депресія якась почнеться, тобто треба щось, хтось підключався, та я вів розмову, і це все, буде і в тіктоці, в тіктоці, і в інстаграмі, і все. До походу комік готувався дуже ґрунтовно. Декілька краваток, мікрофон та, звичайно, найголовніше – бутерброди від матусі. Це в мене бутерброди у файліку. Мама зробила. Дякую тобі, мама. Павербанк. Ой, павербанк у мене є. Так. Дуже важлива річ. Я беру з собою караоке-мікрофон, щоб всіх розважати. Зараз він включиться. Як мене? Чують? Все. Підходьте. Зараз. Я буду співати десь. Дуже важлива річ. Втім, Лариса Куцевалова, мама комедіанта, незадоволена зібраним ранцем сину. Каже, що багато чого необхідного залишив вдома. Води, пиріжки, блинчики, котлетки, баночку з борщем, теплий костюмчик, якісь матраси, я не знаю, що ще, машину, може, з татом, що позаду їхала і трошечки підстраховувала. Водночас жінка розповідає, що підтримує будь-які ініціативи сину. Напевне, що з ним сперечатися неможливо, він завжди за мною погоджується, але робить так, як він вважає за потрібне. Тому мені залишається тільки підтримувати і вірити. Щодня Марк має проходити 50 кілометрів, аби встигнути дійти до своєї мети до Дня Незалежності. Перша зупинка – в Овідіополі. Туди прямував з другом Олексієм Кравченком, який допомагав з організацією. Марк обладав масою сумнівів по поводу цього походу. Він не вірив, що вийде дійти, вийде зібрати средства. Але я його убедив і висловився підтримати його хоча б початком пути, щоб він точно дійшов. У нас все вийшло. Я допомагаю Марку з організацією походу, з реквізитами, прочими питаннями, з рекламою. І визвався пройти з ним перші 50 кілометрів до Овідіополя. Хотів би повністю весь маршрут, але маємо багато діл, тому винужден залишитися. Якщо ви хочете приєднатися до Марка у його поході, слідкуйте за його блогом, адже саме там ви дізнаєтесь, де знаходиться комік зараз. Лінк на збір коштів є на особистій сторінці блогера. Швидкий похід розпочався.